Попереду панорами Говерли, Петроса та гір Близниць. Позаду кількаметрова металева конструкція у формі серця. Встановили та освітили знак ще рік тому у рамках другого відкритого фестивалю мистецтв «Гуцульська родина». Та й задум встановлення кованого символу любові в Ясіня не випадкова. Ну, ідея у мене була, бо ми випустили книжку «Ясіня. Жива легенда Карпат», і в ній була стаття, що француз в 1934 році в журналі «Транскарпатія. Наука і подорожі» написав статтю «Ясіня. Серце Карпат». Щороку нова родзинка селища все більше приваблює бувалих мандрівників. Чого варто лише піднятися крутими схилами на вершину пагорба. А з оглядового майданчика здається, що Ясіня лежить у долоні гірських масивів. Пам'ятний знак у формі серця встановили тому, що тут умовно зустрічаються три гірські хребти Карпат. Чорногірське з'єднується зі Свидовецьким, а замикає їх масив Горгани. А разом вони нагадують справжнісіньке серце. Нижня частина серця, ми бачимо, що дві ріки сходяться, Чорна Тиса і Лазіщина, вона замикають нижню частину. Ну а верхню частину – це розширені плато, рівнина, замикає Горганський хребет. Коване серце стало символом Ясіня та уособленням його географічного розміщення, а окрім того, наглядною ілюстрацією величі славного краю.